Всім привіт! Дуже довго не було мене на каналі, або нас не було на каналі, на то є свої певні причини. Я дуже радий повернутися знову, принаймні спробувати повернутися. Це відео я хотів присвятити для тих людей, які мають тривалий, тривалий побут, то зрозуміло. Коротше, це відео буде саме про страхування в Чехії та про зміни в законі щодо людей, які мають довгодобий побут, тобто тривале резидентство. З 1 січня 2024 року змінилися закони, і тепер люди, які мають довгодобий побут, їм не обов'язково купувати комерційне страхування. Можна піти, наприклад, в ВЗП, в стандартну страхову компанію Чехії, і платити там місячний платіж за, наприклад, дружину, якщо вона не працює, а також за дитину, якщо їй до 18 років, а в принципі, мабуть, в принципі, за дитину в цілому. От, платіж буде коштувати 2550 гривень. От, і так як ВЗП ще не всі вони знають, що це нові зміни, будьте дуже обережні, тому що розкажу вам історію. Спочатку три головних умови, які потрібно виконати. Це мати довгодобий побут, тобто тривале резидентство. Підтвердженням цього є або заявка про подачу довгодобого побуту на продовження, або на сам довгодобий побут, тобто папірець від Міністерства внітри. Друге – це візовий щиток саме цього підтвердження, якщо у вас є ця брідж-віза, що вони розглядають, але у вас закінчився зараз якби термін, ви вже там здали картку, наприклад, але вам потрібна брідж-віза для того, щоб підтвердити, що ви на легальній основі знаходитесь тут в Чехії. І третій варіант – це саме діюча картка довгодобого побуту. Тобто на основі цих трьох варіантів ВЗП вам зможе зробити страхування, завдяки якому ви зможете платити за нього місячну плату. Ну, якщо ви якби працюєте, тут це зрозуміло, роботодавець з вашої зарплати відраховує цю суму. От, за дитину тут складніше, тому що у нас закінчилися довгодобий побут на дитину, ми подалися на продовження, ми здали картку, або вона вже не дійсна, візовий щиток ми не поставили, і тому з'являються вже такі проблеми. Історія наша була наступна, що от саме так сталося, і плюс до того ми візовий щиток цей не вклеїли на той момент. Цю жадость на подачу, яка є теж обов'язковою, ми подали поштою. А коли подають поштою, то вони не дають вам підтвердження того, що ви подали. Ви якби посилаєте це заказним листом, але це інша історія. Суть така, що ви приходите в Міністерство внітрі і кажете, мені потрібно це підтвердження для того, щоб сходити в страхову. А вони говорять, ми підтвердження не даємо, наприклад, на інфостійці. Але це не зовсім правда, тому що вони насправді це видають і вони мають це видавати по вашому запиту. Але на той момент я це не знав. От, другий варіант, ви йдете вклеюєте брідж-візу, і на основі цієї брідж-візи йдете в ВЗП і говорите, що в дитини є ВЗП, я хочу мати державне страхування від ВЗП для дитини, платити місячну плату за нього. От, не рекомендую вам йти в ВЗП офіс, який знаходиться на Флоренції, там дуже некомпетентні люди, тому що моя історія була така, що я поїхав до них, вони мене посилали кудись, я вклеїв візовий щиток, прийшов ще раз до них, а вони мені говорять, ні, треба тільки там підтвердження від мої або карточка. Тобто по візовому щитку вони нічого не знають. Я кажу, ні, це все типу брехня, ідіть до старшого. Вона пішла, двічі ходила до старшого, і їхній старший відділу теж про це нічого не знає. Це було в середині січня, так як закон новий, можливо, люди ще не знають, вони їх не просвітили, я не знаю. Це некомпетентні люди. Тому я на Флоренс більше не збираюся туди йти. Я знайшов інше відділення, яке знаходиться на Карліні. Там немає цього папірця, ну, взяти електронну, стати в чергу, як на Флоренції. Тому я вибрав те, що попало, на жаль. От, але там людина мені пояснила, що завдяки цим трьом умовам ви можете отримати страхування в ВЗП. Потім я прийшов туди другий раз, коли в мене вже була
страховка. От попав до жіночки. Жіночка теж спочатку говорила, що вона нічого не знає, нічого вона не оформляти не буде, але потім вона покликала іншу дівчину, яка була обізнана в цьому. Вона ще зателефонувала кудись там в їхній офіс головному, підтвердили, що типу ця бріч віза, вона має певний код, і цей код підтверджує те, що в нас є довгодобий побут, або він розглядається, і тому вони на основі цього коду до кінця дії цієї візи можуть видати вам страхування ВЗП. От, це нам зробили, тому я плачу за дитину щомісячно, що і вам раджу, а не купувати комерційне, дороговартісне страхування, яке вам потрібно купувати там зразу на 2 роки для того, щоб продовжити ваш довгодобий побут. А ми, коли подавалися на довгодобий побут для дитини, ми подавалися це в грудні, значить ми купували страховку комерційну саме на місяць для того, щоб по закону покриватись. А після того вже якби ви можете написати чесне проголошення, що ви купите страховку ВЗП, засновуючись на цьому, або просто вони розуміють, що у вас буде страховка ВЗП. Ось так. Надіюсь, відео було вам корисним. На жаль, це відео не зовсім актуальне для тих, хто знаходиться тут по візі дочасної охорони. От, але і для цих людей, для наших милих українців, я запишу якесь відео корисне, тому залишайтеся на зв'язку. Спробую бути на каналі частіше. Я все ж таки відповідаю в коментарях та стараюся відповідати в соціальних мережах. Тому якщо вам сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтесь. До зустрічі!